Реконструкція бою розпочинається із нас, українських козаків, які намагаються штурмом захопити Збарицький замок і витіснити польське військо. Учасник реконструкції бою Степан Свистун командує підрозділом польського війська на мурах фортеці, відбиваючи наступ військ Богдана Хмельницького. Стріляв з пушки, мушкета і потім виходив на поле битви. Учасник реконструкції бою Богдан Цимбалюк іде у наступі з козацькою артилерією, яка має завдання знищити позиції польського війська. Це дійсно було дуже важко брати, тому що реально битва за Збараж була не просто під Збаразькою мурою, вона була ще далеко в Луб'янках, де були оборонні мури Збаража на той час. 18-річний Дмитро Остула воює за польську армію. Під мурами замку відбиває атаку українських козаків. Я виконував роль панцирних військ Польщі, а обладунок на мені бахтярка. Його використовували як і поляки, так і татари. Це дуже поширений обладунок, але, на жаль, він був дуже дорогим. Тому його собі не кожен міг дозволити. Цей близько 12-13. Ще стьоганка в районі 3 кілограм. Це грубий набитий ватник, який зм'якшує удари. От на спині можете побачити удар. Це мене вдарили по спині під час бою. Віталій Трепіший – воїн татарського війська, яка разом із козаками були союзниками. Та під час бою хан Іслам Гіраєм III віддає наказ зрадити війська Богдана Хмельницького. Сьогодні відтворювали битву. Татари були за козаків, але татари зрадили козаків і пішли проти них в наступ. Залишивши коло Збаража кілька полків козаків, які тримали 7 тижнів облогу, Богдан Хмельницький вирушає на зустріч польській армії у зборів, де відбулась фінальна битва. І українські козаки здобули перемогу, розповів заступник директора національного заповідника замки Тернопілля історик Володимир Чайка. На протязі 7 тижнів відбувалася битва, відбувалася сутичка, сталася облога, тому що Хмельницький мав можливість взяти Збараж. Але він розумів, перше, що не треба тратити сил козаків, друге, для того, щоб, якщо він візьме Збараж, то він вирішить питання зразу. А він вирішив, щоб потримати облогу Збараж, для того, щоб виманити польського короля з Польщі, десь його тут на території України розбити. Так і сталося. Загони Богдана Хмельницького в союзі з кримськими татарами налічили більше 100 тисяч. Польські загони, які були тут облочені в Збаразькому замку, було 30 тисяч. Татари зрадили Богдана Хмельницького в Зборові. Подивитись на реконструкцію бою прийшла 1000 глядачів, повідомив начальник Збаразького відділення поліції Віталій Присяжнюк. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.